До Дня Соборності онлайн-зустріч. В обласній раді запоріжці спілкувалися із львів'янами. Напередодні свята обговорили актуальні питання майбутньої співпраці між регіонами. Ми восьмий рік в боротьбі пліч-опліч. І Запоріжжя, і Львівщина, і Київщина, вся Україна захищають нашу незалежність. Нехай ми багато робимо помилок, нехай ми щось робимо, не все робимо гарно, але головне, що ми зберігаємо державу і даємо можливість нашим дітям, нашим онукам потім в своїй державі виправити наші помилки, зробити ще краще. Фахівці впевнені, у Запоріжжя та Львова багато перспективних напрямків співпраці. Зокрема, це машинобудування, інтернет-технології, цифрова економіка та туризм. Потенціал туристичного кластеру величезний, тому що наразі Запорізька область має нову інфраструктуру, так, і цей аеропорт, і заповідний Кортиця, який модернізується, це і нові потяги інфраструктурні, які Львів, Рахів, Маріуполь. Це дійсно те, що ми не мали до цього. І зараз обмін туристичними потоками внутрішнього туризму між Львівською та Запорізькою областю є надзвичайно перспективними. Така співпраця буде дійсно корисною і дасть потужний поштовх до розвитку кожного регіону, зазначають представники обласної влади. Соборність наших регіонів – це надважливий пріоритет і 103 роки тому, і сьогодні. Дійсно, майже 8 років наша країна вимушена боротися з ворогом. Дійсно, дуже багато факторів, які змінюють наш світ кожного дня. Проте, завжди пам'ятайте, що ми – насамперед ми з вами, і ми абсолютно з вами згуртовані і єдні.